Отже, початок нового року приніс багато нововведень у життя українців. Зміни торкнулися законодавства в багатьох сферах. Ми зупинимося на тих, що обговорювались найбільше. З 1 січня зросла заробітна плата та прожитковий мінімум. Зокрема, мінімалка збільшилась на 523 гривні і становить 3723 гривні. Почасова мінімальна оплата трохи більше 22 гривень. Прожитковий мінімум на початку 2018-го – 1700 гривень проти 1373 наприкінці 2017-го. Причому протягом року він зростатиме і на 1 грудня сягне 1853 гривень. Нові цифри вже закладені у державному бюджеті на 2018 рік. З 1 січня 2018 року набула чинності монетизація субсидій. Здійснюватись реформа буде у три етапи. Перший розпочався у нинішньому році. Його суть – розрахування живими грошима установ сфери соцзахисту з постачальником послуг. З допомогою цього зникають посередники, встановлюються чіткі терміни розрахунків за субсидіями, а також прозоре нарахування соцвиплат за фактичним обсягом спожитих послуг. Автомобілі відтепер переїжджатимуть містами і селами зі швидкістю не 60, а 50 км за годину. З 1 січня нинішнього року в Україні набули чинності зміни до правил дорожнього руху. В уряді зазначають, що зменшення швидкості для проїзду населеними пунктами на 10 км за годину значно збільшить рівень безпеки на дорогах. Крім того, ухвалення нових норм дозволить наблизити національне законодавство до європейських вимог. Новий рік приніс новини і для курців. З 1 січня цигарки здорожчали в середньому на 2-7 гривень. Причиною стало збільшення акцизу на тютюнові вироби на 30%. Відповідний законопроект Верховна Рада проголосувала в першому читанні. Причому з кожним роком акциз зростатиме на 20%, поки не досягне європейського рівня 90 євро за 1000 цигарок. На сьогодні ця сума становить 20 євро або ж 596 гривень за 1000 штук. Отже, до 2024 року вартість пачки цигарок сягатиме 90 гривень. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.